На роботу у Францію з Києва їде Наталія Зімарєва. У черзі до КПП «Тиса» стоїть дві доби. З 5-ї години ранку ми проїхали приблизно 100 метрів. Спимо в автобусі, ходимо туди-сюди. Дякуємо, що є туалети, платні і безкоштовні. Ми дізнавалися, кажуть, що черга велика з того боку кордону. Не знаємо причину. Кажуть, що розвертають та не пропускають. Алла у черзі до пункту пропуску «Тиса» стоїть з середи 9 вересня. Ми їдемо в Італію, виїхали у середу 5 часов з Житомира, в 2 часи приїхали сюди, і ми далі стоїмо. Стоять, всі стоять та все. Півтори доби у черзі стоїть і Максим Калашник. Чоловік їде в Чехію із міста Суми. Нас їде 7 чоловік. Нас їде 7 людей. Що робимо? Їмо, п'ємо, як і всі, чекаємо. Всі адекватні люди, всі дорослі. Зрозуміло, що нерви здають, особливо ближче до шламбауну. Як я прочитав у новинах, на кордоні зробили строгішим пропуск наших громадян на територію Угорщини. Через які причини, я не знаю. Чи через коронавірус, не знаю, вони краще знають. Речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук про причини черг розповідає так. Такі черги є досить очікувані. Оскільки вони виникають щотижня, наприкінці кожного тижня, у четвер-п'ятницю, коли велика кількість наших співвітчизників виїжджають у країни Євросоюзу з метою працевлаштування. За словами Олени Трачук, за останню добу з України виїхали майже 2 тисячі людей та 580 машин. На територію нашої країни прибуло 722 людей та понад 2 тисячі автомобілів. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.